Данил Проскуренко оглядає черговий розтрощений об'єкт, цього разу інфраструктурний. За останні роки він обстежив сотні руїн в рідному місті. Покровські сусідні населені пункти все частіше потерпають від ворожих обстрілів. Але комісія з обстеження зруйнованого і пошкодженого майна продовжує працювати на місці. Щоправда, залишилося лише двоє фахівців. Не так швидко, як раніше, тому що безпекова ситуація не дозволяє виконувати обстеження 50-60 об'єктів, як ми це виконували до, скажімо так, активізації бойових дій. А зараз це близько 15-20 об'єктів за тиждень ми обстежуємо. Але ми продовжуємо обстежити. Ми обстежуємо як Покровськ, так і громаду. Це Родинське, це наше селище, Шевченка, Котлине і всі селища, які постраждали від обстрілів. Фахівці виконують як візуальне, так і комісійне обстеження. Повністю зруйновані будинки підлягають комісійному, а після – і технічному огляду. Експерти виїжджають на місця, обстежують і надають мешканцям технічні звіти. Нагадую мешканцям, що обов'язково для кожного мешканця в електронному віді мати документи про свою оселю. Це технічний паспорт, документи на право власності, а ще краще зареєструвати це все в електронному реєстрі або переоформити у технічного інвентаризатора. Тому що якщо документи будуть пошкоджені і власник будівлі буде намагатися отримати компенсацію, без документів він це не зможе зробити, а відновлення документів займе певний час. Комісія планує якомога довше виконувати свої обов'язки на місці, аби мешканці мали змогу отримати компенсації за пошкоджене або зруйноване житло. Ми будемо працювати, поки є змога, будемо надавати всі консультації мешканцям. Зараз ми знаходимося, де було приміщення БТІ, з понеділка по четверг. У часи відсутності комендантської години ми на місцях, тому можна заходити і отримати консультації. Роботи у комісії з обстеження нині особливо багато. Кожного дня ворог руйнує приватні житлові та соціальні об'єкти, перетворюючи Покровську громаду на велику болючу руїну. Жовтня 2024 року в Покровську можна стояти або навіть йти посередині колись жвавої вулиці. В місті постійно чутні вибухи, містян на вулицях небагато, але за офіційною інформацією в Покровську продовжує жити близько 13 тисяч мешканців. У центрі міста спілкуються дві жіночки, ще комендантська година, але одна працює, інша вийшла з будинку, бо самі на верхньому поверсі якось не по собі. Я на 9-му етажі живу, я навіть не знаю, де страшні, то лі от тут, на земле, то ли там. У меня сразу перед глазами, знаете, пятиэтажка около гостиницы, как пятый на четвертый опустился. Вот будем говорить так. У Покровську все більше руйнувань. По місту ворог б'є всім, чим завгодно. І все більше тих, хто залишається, показують вибиті вікна своїх осель. Здоров'я. Вот коричневі. Якщо раніше при ударах ракетами приліт чуло все місто, то зараз навіть в сусідніх будинках можуть і не здогадуватись, що стався обстріл. І пані про руйнування дізналась тільки, коли їй зателефонували, хоча й була неподалік. Слава Богу, у мене не було вдома, Господь мене відвів. У мене діти – волонтери асоціації «Дельвіс», і я з ними була на складі, роздавали гуманітарку для людей. Коли позвонила сусідка, спрашує: «Тетя Валя, ви вдома?» Говорю: «Ні, у вас на кухні вилетіли стекла». Ну і ми приїхали, на кухні вилетіли стекла, на балконі вилетіли стекла. Ну, позвонила в контактний центр, дала заявочку. Ну, я думаю, надіюсь, що допоможуть, приїдуть. За офіційною інформацією, у Покровську ще багато людей, більш 12 тисяч. Всі вони знаходять пояснення своїм думкам про необхідність перебування в місті, до якого ворог наблизився вже менше, ніж на 7 кілометрів. Чи будете продовжувати жити тут? А мені нікуди діватися. Я от, на мені от ця скважина, і йдуть, хто залишився, по воду. Тому що є такі ці самі старушки, що дальні розстояння не преодолівають, транспорт не ходить, приходять сюди ко мені по воду. Я відповідальний за це. Не буває доби, щоб покровські громади не перебували під обстрілами. По місту прилітає все – від кабів до артснарядів. І руйнувань все більше. Вчора і сьогодні вночі ми вже, знаєте, як привикли, звикли, що ворог, як завжди, обстрілює наше місто і нашу громаду. Вчора було обстріляне місто і FPV-дронами, а також частина громади, саме селище, село Гришине, було обстріляне ФАБами.
Дякувати Богу, що ніхто не постраждав, але було зруйновано, як завжди, критична інфраструктура, зруйновані складські будівлі, соціальна інфраструктура. Бачимо, що ворог виживає з міста людей, готує нас, вибачте так, до зими, щоб місто було без опалення, без води, без електрики. Ну, тобто це звичайний терор, як і людей, так і настраждального міста. 80% руйнувань енергетичної інфраструктури громади – це життя без водопостачання. В частині Покровська з перебоями в електриці, на Динасі і у Родинському – взагалі без світла. І головне – це неможливість проведення опалювального сезону. Покровськ готувався до умов складного життя. І в місті без відсутності централізованого водопостачання є питна вода. Питна вода є в місті, вона і підвозиться, і нашим підприємством також є точки роздачі води. Люди всі знають ці точки. Зворотнього осмоса вони будуть працювати до останнього. Ну, поки, скажімо так, безпекова ситуація буде це дозволяти, ну, щоб не наражати і наших співробітників на небезпеку. Ну, тобто, якщо буде щільний артилерійський вогонь кожного дня, ну, ми розуміємо, що можуть розбити і ці точки. Покрось продовжує жити, хоч складно, і постійні обстріли. Влада намагається підтримувати сервіси. І все це для того, щоб їх отримували люди, які поки ще залишаються у місті. Але кращого чекати вже не варто, і слід виїжджати у більш безпечні регіони. Житло мешканки Родинського Вікторії зазнало руйнувань від ворожих обстрілів. Отож, зранку наступного дня вона звернулася до ЦНАПу за місцем проживання. Постраждала моя квартира. Зареєструвати її в реєстрі і подати заявку на, не знаю, хоча б відшкодження або просто подати заявку, щоб було. Прийшли, тут нікого немає, дівчата працюють, все добре. Тому зразу прийняли, все добре. Молодці. Такий час працюють. Дякуємо дуже велике. Адміністраторки вислухали Вікторію, надали їй усі необхідні послуги. І звертаються сюди люди з різними питаннями. Частіше за все це оформлення права власності, внесення у новий реєстр. Зараз дуже багато пошкодженого майна, тому вони ходять і це оформлюють. Також багато людей виїжджають і вони просять надати їм витяги з місця реєстрації, тому що багато вулиць було перейменовано і вони отримують новий документ. Державна реєстраторка Владислава Осадча з Мирнограда, але зараз працює в Родинському. До неї звертаються люди з документами для внесення до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Нерідкість випадки, коли пакет документів неповний, і це змушує фахівчиню приймати рішення про призупинення розгляду заяви. Рекомендація для громадян для коректного внесення до реєстру необхідно мати при собі правовстановлюючі документи, документи, які підтверджують інформацію про об'єкт нерухомості. Ну, це завжди як технічний паспорт, якщо це житло. А також, якщо це державна реєстрація проходила до 2013-го та не внесена до реєстру архівного, це реєстр БТІ, то довідку про реєстрацію до 2013-го року. Значно ускладнюють роботу ЦНАПу безпекова ситуація та відсутність електроенергії. Без світла тяжко. У нас є батареї. Ми заряджаємо батареї, просимо людей, хто живе поруч, на Білицькому та Добропіллі, вони нам привозять заряджені вже батареї. Підключаємо, тому у нас все працює. Поки дозволятимуть умови, кілька фахівчинь Покровського ЦНАПу прийматимуть людей на місцях. Працюють по буднях у час поза комендантською годиною. Сама ж установа вже розмістилась за межами Донеччини. Працюємо, наш територіальний підрозділ залишився, так у місті Покровську залишився підрозділ і два відокремлених підрозділи – це у село Грішине працюють і село Новотроїцьке. Державний реєстратор, так, один з нами тут працює, інший працює дистанційно у місті Кропивницький, вона працює в нашому інформаційному пункті. Кипить життя і в інформаційно-консультаційному пункті Покровського ЦНАПу у Дніпрі. Евакуйовані фахівчині надають послуги землякам, які також виїхали з Донеччини.
Наш інформаційно-консультаційний пункт, який працює в місті Дніпро за адресою вулиця Воскресенська, 41, працює в штатному режимі. Режим роботи з 8 до 17, так як і загальний режим роботи нашого центру надання адміністративних послуг. На сьогодні тут можна отримати весь перелік послуг, які є, окрім паспортних послуг. Основний напрямок, на який працює інформаційно-консультаційний пункт, це надання допомоги по розрушеному, по зруйнованому і пошкодженому майну. Тут можна подати повідомлення, також можна внести до реєстру. У межах пункту в Дніпрі також працює єдине ветеранське вікно. Тут продовжують надавати послуги пенсійного фонду, соціального захисту. Очікують, що найближчим часом буде доступне надання електронного кваліфікованого підпису. Ознайомитися з роботою релокованої установи завітали покровські можновладці. Тільки наші приходять мешканці, чи може хто ще? Наші, Донецька. Дуже раді нас бачити, всі такі задоволені. Окрім нашого центру, хто-то ще працює? В Дніпрі? Я Маріуполь, працюю Маріуполь, тут також працює я Волноваха, і тут також працює Мангуш. Зрозуміло. Тільки в різних районах. Адміністратори Покровського ЦНАПу готові допомагати усім, хто через війну покинув рідну Донеччину. Дуже багато покровчан і з самих покровчан, і з Покровського району, з Донеччини знаходиться в місті Покровськ. Тому ми бачимо, що в повному мірі у нас і Центр надання адміністративних послуг надає всі повністю послуги. Ще трішечки в нас ще буде послуга з ЄЦП відновлена діє. Також бачимо, що і бек-офіс, і фронт-офіс нашого Центру надання адмінпослуг також працює в повному, скажімо так, составі. В осередках Покровського ЦНАПу чекають на відвідувачів, готові консультувати та надавати необхідні адміністративні послуги. Аліна Гук, що мешкає у Гришиному, бавиться зі своїм чотирилапим песиком. Каже, у сучасних умовах для неї це майже єдина розрада. Від усіляких проблем та поганих думок тварини добре відволікають, а їх у неї багато. Двір нагадує справжній міні-зоопарк. Про кожну розповідає дівчина з особливим теплом та любов'ю. Котик Бублік, він завжди потрапляє в якісь халепи, а ми його потім рятуємо. Також він ще в нас дуже полюбляє полювання. І коли я дивлюсь, як люди кидають своїх домашніх тваринок, ну, мені стає їх дуже шкода, тому що я навіть не уявляю, як можна покинути цього котика. І таких в нас ще 7. За усіх своїх улюбленців пані Аліна переживає. Каже, вони дуже нервують під час обстрілів, не знаходять собі місця, тож планує спільну евакуацію до іншої області. Ми якось організуємо їм простір у машині та власними силами доставимо їх до нового житла. Селище розташоване буквально у 6 кілометрах від Покровська, який потерпає від влучань ракет та артилерії майже щодня. Тому атмосфера у трохи віддаленому Гришиному також стає дедалі напруженішою. Відносно спокійно, але казати про повну безпеку я не можу, адже звуки вибухів лунають кожного дня. І навіть зараз, коли я записую це відео, я чую, як вмикнулась повітряна тривога за вікном. До евакуації я ставлюсь дуже серйозно. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен сам подбати про себе, про свою безпеку, про своє життя і не сидіти до останнього і не чекати, що його це омине. І одне з найголовніших – не заважати нашим Збройним силам України. Планує подальше життя дівчина спільно зі своїм хлопцем. Каже, бажання їхати немає, як і у більшості мешканців Донеччини, але цього вимагають реалії. Сама Аліна народилася і довгий час прожила у Покровську. Навчатися поїхала до Харкова. І ось у 2022-му опинилася у рідному селі свого нареченого. І каже, що цей невеличкий населений пункт їй до вподоби. Тут затишно та зелено. Через безпекову ситуацію в Донецькій області за своєю спеціальністю я не працюю. Натомість я трошки допомагаю Олексію. Він працює зі своїм батьком у сімейному бізнесі, якому вже більше 20 років.
План Б продумували разом і заздалегідь підбирали оптимальні варіанти, куди саме можна перебратися. Але було нелегко. Майже всіх орендодавців дуже лякала кількість тварин, і завдання видавалось майже нереальним. Свої пошуки ми починали з Дніпропетровської області. Та, на жаль, або на щастя, нам нічого не підійшло, адже всі будинки, які нам пропонували, вони були від 30 тисяч і вище, але діапазон ціни 30-35 – це були жахливі будинки з жахливими умовами для життя, тому, недовго думаючи, ми почали шукати в інших областях та зупинились на Київській, де зняли гарний двоповерховий будинок за доволі непогані кошти. Молода родина дуже сподівається, що їхня оселя у Гришиному залишиться неушкодженою та знову радо зустріне їх після тимчасової подорожі. Знайомі обличчя медиків, емблеми, меблі, але наразі не в Покровську. У Дніпрі відкрився центр первинної медико-санітарної допомоги Покровської міської ради. Приймає у нас 5 спеціалістів, з них 3 сімейних лікаря, 1 педіатр, 1 терапевт. Начальник Покровської військової адміністрації разом зі своїми заступницями ознайомились з роботою релокованого медзакладу. У виділених приміщеннях розмістили перевезене з Покровська медичне обладнання та устаткування первинної ланки. В кабінетах облаштувались лікарі і медсестри. Вони завжди готові опікуватись здоров'ям пацієнтів, але, звичайно, сумують за рідним містом. Вважаю, що тимчасово. Все рівно повернемось до свого рідного міста. Обов'язково. Але взиму призимувати треба. У медичному хабі у Дніпрі можна звернутися до лікарів первинної ланки, пройти обстеження з пакету послуг згідно з договором з НСЗУ, зробити щеплення та інші медичні маніпуляції. Пацієнтів плануємо приймати з 9 години до 17 години. Маємо працювати дві зміни, щоб привлікати більше лікарів, сімейних лікарів. Працюють кабінети, маніпуляційний кабінет, кабінет прививочний для наших маленьких і дорослих пацієнтів. Раді працюємо не тільки для Покровської громади, але й для всіх, хто хоче задекларуватися до нас, до сімейної медицини. Будемо дуже раді, запрошуємо. Покровські медики співпрацюють з лікарнею імені Мечникова, яка знаходиться неподалік. Отож, при необхідності направлять туди пацієнтів на більш поглиблені обстеження. Сьогодні знакова подія для наших мешканців, які перебувають в Дніпрі, а їх немало, їх майже 14 тисяч. Покровський центр медично-санітарної допомоги сьогодні в одне із релокованих місць в місті Дніпрі відкрив свої двері. Тут працює 3 сімейних лікаря, терапевт, також працює педіатр, тому сьогодні вже були і перші пацієнти на цьому місці. Також є у нас в планах відкрити в Кам'янському ще одне наше відділення. І в нас ще працюють деякі сімейні лікарі ще в місті Покровську. Мешканців Покровської громади, які релокувалися до міста Дніпра, ми запрошуємо заключати декларації для огляду лікаря. Будь ласка, приводьте дітей, приходьте самі і заключайте договори і не хворійте, звичайно, але треба бути на обліку. З 2022 року подібний медичний хаб покровських лікарів функціонує в місті Трускавець. Десь через тиждень має відкрити двері такий же підрозділ у Кам'янському на Дніпропетровщині. Там ще додатково вестимуть прийом стоматологи. Я хочу нагадати мешканцям, що в нас працювала програма по старостинським округам, коли виїжджали вузькі спеціалісти в старостати і вели прийом. І тут так само ми плануємо зробити, коли вже медичні заклади всі усядуться по різних, звичайно, регіонах, по різних містах, але ми будемо цю програму втілювати в життя, ми її трошки переробимо і, може, раз там на місяць або пару разів на місяць будемо ось в цих медичних хабах вести прийом вузьких спеціалістів. Там, де можна пройти обстеження, там, де можна буде поспілкуватися з вузьким спеціалістом.
Доступною залишається і телемедицина. Багато пацієнтів з Донеччини продовжують спілкуватись зі своїми сімейними лікарями телефоном, отримують від них консультації та електронні направлення. У нововідкритому медичному хабі в Дніпрі чекають мешканців Покровської і не тільки територіальних громад. Дізнатись адресу та графік роботи, а також записатись на прийом можна за телефоном контактного центру 050 482 89 91. Покровське управління соціального захисту населення наразі працює на два офіси. Один поки що в Покровську, інший – у Дніпрі. В Дніпрі знаходиться релоковане наше управління, яке також веде більш розширену спектр дії нашого управління. Приймаються люди, хто жителі нашої, мешканці нашої громади, які на даний час перебувають в місті Дніпро. Продовжуються виплати ВПО, продовжуються усі виплати, які були допомоги всі різні, надаються гуманітарні допомоги. У цей незатишний для Донеччини час у кабінеті кілька працівниць та кішка, яка облюбувала це приміщення. Можливості фахівчинь у Покровську обмежені, але все ж намагаються допомагати людям, котрі ще збираються в евакуацію. По буднях з 11 до 15 години. На зараз особисто я спеціаліст з надання довідки ВПО. Тобто до мене приходять люди, які переселенці, які ще з більш гарячих точок приїжджають і ще проживають у нас у місті, в нашій громаді, беруть у нас довідки ВПО. Така послуга в нас ще оказується. А також я приймаю документи на матеріальні допомоги, одноразові грошові матеріальні допомоги. Матеріальна допомога на здоровлення – це люди, які лікуються, потребують довгострокового, дороговартісного лікування. Допомагають тут оформити матеріальну допомогу за зруйноване чи пошкоджене житло. Для цього потрібно мати акти обстеження майна. Одноразова фінансова допомога також надається членам сімей загиблих від ворожих обстрілів мешканців Покровської громади, які не досягли пенсійного віку. І це не всі питання, які допоможуть вирішити фахівчині у СЗН. Допомога до дня, міжнародного дня людей похилого віку, а також міжнародного дня людей з інвалідністю. Також є така допомога. Люди похилого віку – це люди, які мають вік 90+. Також можуть звертатися, ще продовжується прийом документів, учасники бойових дій АТО, ООС, а також агресії російської, які приймають участь, члени сімей загиблих і особи з інвалідністю, які віднесені до згідно статусу про ветеранів війни, мають отримати допомогу до Дня Незалежності. Тобто ще продовжується прийом таких документів. Більш розширений перелік соціальних послуг можна отримати в офісі Покровського УСЗН в місті Дніпро. Там уже ведуть активну роботу з мешканцями Покровської громади, які на даний час перебувають в статусі ВПО в цьому обласному центрі. Донецький обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вже третій рік ініціює сходження на Говерлу. Таке дійство зазвичай приурочують до Дня захисників та захисниць України та Всесвітнього дня пішої ходи. Долучився до заходу і директор Покровського філіалу організації Олег Юркін. Ну, саме сходження було досить виснажливим. Зайняло 6-7 годин. Ну, цьому посприяла, мабуть, погода, тому що випало багато опадів, а на вершині було багато снігу. Тому було дуже непросто, але 80% тих, хто стартував, змогли здійснити цей перехід. Говерла – найвища вершина України, що має висоту 2061 метр над рівнем моря. Гора височіє на Чорногірському, найбільш високогірному хребті українських Карпат. Це популярний об'єкт літнього та зимового туризму. Я мав особисту розмову з Олегом Юркіним, і для нього це перше сходження на цю гору, але він впорався. Дуже тяжко було. Дуже було несподівано. В кінці даного заходу всім дали пам'яті медалі, і вони, я думаю, будуть назавжди згадкою про цю приємну подорож.
Як каже Віталій Щербинка, він по-справжньому захоплюється своїми колегами. Непосидючі, завзяті люди викликають у нього велику повагу. Ну що, вершина говорила. Ми, як керівництво, підтримуємо своїх працівників, які ведуть здоровий спосіб життя і надихають наше підростаюче покоління для того, щоб вони займалися активно фізичною культурою та спортом. А для Олега Юркіна, ймовірно, відтепер таке сходження стане доброю традицією. Каже, розуміння того, що ти подолав складний шлях із безліччю перепон, надихає на ще більш масштабні звершення.